Ну що, зніматись будемо? Я Володимир Басунов, працюю в Харківській правозахисній групі редактором. Ірина Скачко, журналіст. Гриль Захаров, директор Харківської правозахисної групи. А я Денис Волоха, хлопець, який стоїть за камерою. Чому ви любите бджіл? Бджіл? Я взагалі люблю все живе. Жуків люблю. Навіть більше, ніж бджіл. Я написав, тому що мене занепокоїло. Не те, що виступаю захисником прав бджіл. Але чому ви ні? Я пишу в тих випадках, коли мені видається, що інші не напишуть, а написати є важливо. На превеликий жаль, останнім часом таких ситуацій все більше, коли треба писати. Намагатися вирішити проблему, привернути до неї увагу. Розкажіть, як за один день вам вдалося стати юристкою? Почалося з юристки, а потім я стала адвокатесою. Ще трішечки я стану директором ХПГ. Ну, це така проблема. Нас часто вважають наш інформаційний відділ, часто вважають прес-службою. Думають, що тут працюють, мабуть, юристи, у кого свободні руки. Ну, тому що я справді все ж таки висловлювався, що це легке божевілля. Я не вважаю, що вони абсолютно крейзі. Це все ж таки не так. Але погляду людини пересічної, люди, які постійно займаються чужими проблемами, намагаються їх вирішити, не мають від цього ніякого зиску, ніяких гараздів для себе, ну, вони можуть видаватися божевільними. Я досліджував це питання декілька разів разом з психологами. У мене була версія, що у тих, хто займається правозахистом, є певні однакові риси, і ці риси в більшій мірі для цих людей є в наявності. Альтруїзм, оптимізм і легке божевілля, вони, як на мене, завжди супроводжують людей, які займаються правозахистом. Про журналістику можна сказати цікавий фільм, як же він називається, «Безумне місто». Дастін Хоффман, один мій знайомий журналіст старої школи, казав фільм «Іграшка» або «Цацка», не знаю, як перекласти французький, про радянських журналістів, коли немає журналістської свободи. У нас ситуація не така в нашій організації. Ніхто на нас не тисне і не вимагає писати якусь там джинсу. Мабуть, не мою роботу, а стан журналістики взагалі, ось фільм «Хвіст, що виляє собакою». Просто коли читаєш новини, дивишся якісь програми, то іноді розумієш, що це зроблено саме так. Люди добиваються якихось своїх цілей за допомогою журналістів. Певною мірою віддзеркалює правозахист, поезія Галича пейзаж. Все було сумрачно і сіро, і ліс стояв, як неживий. Только гиря говномера слегка качала головой. Не все пропало в этом мире, хотя и хрен ему цена, покуда существует гири, виден уровень говна. Ну, це, між іншим, метафора доволі точна, як на мене, аналітичної складової правозахисту. Вимірювати рівень говна і сповіщати про це суспільство, що не можна з цим миритися, треба вже вичищати. Марк Твен. Чому? Люблю його журналістські роботи і фельєтони, його почуття гумору. Карл Чаплін, він теж письменник і теж журналіст. І твори його подобаються, і те, що він писав про журналістику. Справа в тому, що коли в мене були авторитети там у 90-ті, не буду називати прізвища, 90-ті, початки 2000-го. Але потім якось змінювалася політична система. Я бачила цих людей, які так само змінювалися. Вони опинялися на якихось таких дивних боках барикад, що вже не йшлося про те, чи є вони журналістами. Тобто якось вони дискредитували себе в моїх очах. Я зараз можу сказати, що на мене вплинула журналістика, мабуть,
кінця 80-х, коли я ще була підлітком, дитиною, ми виписували журнал «Огоньок». І щось я там розуміла, щось не розуміла, але, мабуть, ті матеріали, які там були, це саме тоді вже почали якісь гострі теми соціальні, історичні піднімати. Мабуть, саме тоді я і захотіла стати журналістом, і, мабуть, ті люди, що там працювали, були для мене авторитетом, але я не можу пригадати жодного прізвища. В праві Всеволод Річицький, Аркадій Бущенко, Юрій Бауля. Я думаю, що українська журналістика переважно не фахова і не вирішує головну проблему журналістики – подати інформацію. Є такий фільм «Професія-репортер» Антоніоні. Там дуже добре показана ця професія журналістики. Є один відомий приклад про одного журналіста американського, який вів дебати між двома кандидатами в президенти, демократом і республіканцем. І так ніхто ніколи не здогадався, кого ж він особисто підтримує. Я вважаю, що журналістів, які працюють за такими стандартами, в Україні просто немає. Дехто намагається до цих стандартів наближуватися, але не може. Наскільки журналістика правдивої відрізняється від класичної журналістики? Робота у Харківській правозахисній групі відрізняється від журналістики звичайної. Тим, що ти більше пов'язаний з героєм, про якого пишеш. Герой може бути клієнтом наших адвокатів. І тебе сприймають як одну зі сторін, тому ти не можеш, наприклад, в тебе менше шансів взяти нормальний коментар у прокуратури чи когось, бо ти приходиш, представляєшся, що ти з ХПГ. ХПГ – це одна також сторона розслідування, може бути там чи судового якогось розгляду, тобто з нами розмовляти не будуть. Тут буває важко таки відійти в бік і розповісти історію з неупередженого боку. Ти все одно в якійсь темі, і там тобі колеги-юристи діляться тими проблемами, з якими вони стикаються, і ти в них варишся, тобто сприймаєш як власні. Ось. Це якраз наступне питання. Чи вдається підтримувати баланс точки зору? Ми намагаємося, але мені здається, що не завжди. Тобто, коли приходить юрист і каже, у нас там людина гине в якому-небудь там в колонії, її не лікують від раку, то, мабуть, що я не стану на той бік, що з одного боку її треба лікувати, а з іншого вона ж там щось вкрала, і, може, її треба тримати за ґратами. Тобто ми будемо намагатися вирішити проблему цієї людини разом з нашими юристами. Тобто комунікаційно їх підтримувати і розповідати цю історію. Комунікація не завжди – це чиста журналістика. Який матеріал викликав у вас найбільше емоцій під час цієї підготовки? Зараз мені на думку спадає матеріал, який я писала, мабуть, найпершим, коли прийшла у Харківську правозахисну групу. Я писала матеріал про дітей хворих на СМА. Це діти, які, якщо їх не лікувати, вони потихеньку помирають від того, що в них не працюють м'язи, і вони не можуть дихати. Ось. І я брала інтерв'ю однієї з мам про те, як вони живуть. Вони сподівалися отримати ліки. І десь за кілька місяців я дізналася, що її дитина померла. Це, мабуть, справило на мене найбільше враження. Terry T.